Всім доброго часу суток. Виїхали ми на рибалочку. Сьогодні 8 липня 23-го року. Виїхали у Підліски. Сидимо на другому ставочку. Приїхали ми десь в 11 годин. Ну, бо щось там 11 без 15, може без 20. Прикормилися трошки кукурузкою. Закинув я на кукурузку і зразу взяла отака плотва. Ну не зразу, десь через хвилин 10 взяла така плотва. Класно, отакої плотви з десяток на жаренку з головою. По платі ще поки не знаємо, що як, бо ще до нас ніхто не підходив. Ну будемо ловити таке. Привіз я свої підліски опять на день народження до куми. Виїхав, якби порелаксувати, покайфувати. У рибалці. Щось буде цікаве, будемо показувати. Ловимо. Вон покльовка зразу потягнула. Є зразу при вас вон рибина. Знову плотва, дивіться. Вон, чотенько. Ця вже менша, звісно, на кукурузку. Ось така рибалочка. Ловимо. Все, закінчуємо рибалочку у підлісках. Ось таких 8 плоточок зловили. Це ми зловили за скільки? За 3 години. Майже вся на кукурузу, одна на манку взяла, більш на манку нічого не попалось. За 3 години кому грошей заплатити ми не знайшли. Так що збираємося, їдемо додому. Така плотва хороша, я думаю, вона зранку нормально покльовувала б. Це ж днем, зараз десь начало другого, десь 2,5-3 годинки посидів. В принципі, місце класне, тільки що нема де від сонця заховатися, якщо не брати бісідки. Так прикольно. Все, закінчили ми. Всім удачі, всім пока.